Васюша, а ты была на вечеринке Best of Beauty? Там такое количество звезд было. Вообще было круто-круто. Тебя что, не пригласили? Слушай, Дим, меня приглашают везде и всюду. Но я просто не везде успеваю. Такая что, крутая вечеринка, что ли? Ой, крутая вообще. Но если тебя не пригласили, скажи, Дима, меня не пригласили. Господи, посмотри, как там было круто, раз тебя не позвали. І що ж це таке робиться? Куди дивиться митниця разом із ФСБ? Наймодніші російські зірки виявилися банальним збіговиськом контрабандистів. І ще зібралися на одній з столичних тусовок, аби нахабно похизуватися своїми б'юті-засобами. Я макіяжем, мені кажеться, использовала все. Но сейчас для меня обычным моим макіяжем являются стрелки. Стойки, есть специальная водостойкая подводка. Я думаю, что нельзя отказывать себе в уходе. Очищение и увлажнение – это то, что в условиях мегаполиса и вообще учитывая образ жизни, я думаю, что это необходимые процедуры для каждой из нас. Те, що відмовляти не можна, зрозуміло. Але ж ну хоч би хтось із поміж 200 б'юті-засобів хоча б якийсь там чорний жемчуг із вічливості назвав, аби вітчизняного виробника підтримати. Безусловно, мені повезло, оскільки я селебріті, я получила в подарок дуже багато косметики. Звісно ж, не російської. А ще, допавшись до декоративної косметики, деякі жінки фарбуються ніби востаннє в житті. Косметику створювали для того, щоб жінка подчеркнула свои достоинства, а не для того, чтобы она рисовала новое лицо. Женщины в России действительно любят злоупотреблять, особенно с возрастом. Тож, поки заборона імпорту до Росії не торкнулася косметики, зірки ще мають час вивчити старовинні бабусіні рецепти і потішитися ворожою західною модою. Адже у тренді на модній тусовці були ледь не усі. Починаючи від ведучої вечора Марини Лінчук із червоними вустами, ну просто під колір сорочки Влада Лісовця. І завершуючи крупними локонами мало не кожної гості. У меня есть несколько визажистов, с которыми я работаю. Люди, которые прекрасно что-то делают своими волосами. Я вот просыпаюсь, как будто бы такая. Та попри усі фешн-закони ВОК, зірки вперто намагаються запровадити свої модні правила, як от спіднє, що визирає з-під шифону. А дехто взагалі на коктейльну вечірку прийшов у такому вигляді, ніби щойно з байку зліз. Добре, хоч мейкап у тренді. У мене зараз такий період німецької косметики, дуже натуральний. Це що стосується кремів. А декоративная косметика, я привыкла к той продукции, которую меня делают в работе. Інша річ – чоловіки. Їм, як виявилось, порад щодо вигляду навіть більше, ніж жінкам дають. Вищипувати брови – це саме ужасне, що можна. Це прям, я не знаю, як це об'яснити. Я, наприклад, ніколи не розумію, коли мужчина, особливо в віці, красить волосся. Тому що це завжди так заметно, це трохи смішно. Чесно говоря, я б дуже удивилася, якщо б мій парень прийшов в тональники. Наверное, для меня это перебор. Настоящий мужчина может делать все, что хочет. Даже красить губы. Пожалуйста, ничто не возбраняется. Главное, чтобы он совершал мужские поступки. Что ж, сподіваємося, зіркові любителі західних б'юті-засобів матимуть мужність підфарбуватися буряком та вугіллям. Якщо раптом в переліку санкцій, окрім червоної рибки і мереженої білизни, опиниться і закордонна косметика. Нет, не принцесса. А кто же? Королевна.